спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Ми знову готові до пошуку скарбів! І сьогодні спробуємо забрати в змія ще одну скарб-легенду. А може й трохи золота? У часи прадавні, де тепер стоїть Кам'янець-Подільський, зупинилися табором гуни-кочівники. А поверталися вони з набігу і тягнули купу дорогоцінностей. Награбастали ми стільки золота, що не встигнемо його вивезти зараз. Та й римляни вже на підході. Відділимо в ямі золотого коня. Його буде легше перевезти. Та підземні води затопили яму з конем. І не встигли гуни його витягнути. А кінь пішов у глибину. Гуни зачарували його, щоб ніхто не міг знайти. А місце, де тоді з'явились джерела, досі називають гунськими криницями. Минули часи, і вже інші загарбники товклися по нашій землі. Турки завоювали південь України і також награбували тони скарбів. Та їх чекала поразка. Відступаючи, турки зробили золоту карету і заклали її коштовностями, щоб легше було вивезти. Та на старому мості відвалилося колесо, і карета ввалилась у річку Смотрич. Поглинула її течія і затягла у вир. І легенди про скарби Кам'янця закінчились. Лише починаються. Один турок позначив на карті місце, де впала карета. І шукали її довго й нудно. Піврічки зрили екскаватором, надії знайти скарб. І багато хто намагався викопати золотого коня. Скину я тих крадіїв моїх легенд у річку. Хай потонуть. Стережи, зміюка! Так чому ж не можуть скарбошукачі знайти коня й карету? Бо за легендою, кінь підземними водотоками перейшов у річку і знайшов там карету. Зрозуміло. А коли хтось ось-ось карету має знайти, цей коняка перетягує її під водою в інше місце. А коли він тягне її по дні, то у тихі вечори їхнє відображення видно на небі. Та ми й самі це побачили. Шево, бачиш, скільки ми вже легенд повернули? Це і є наші найбільші скарби. І вони на карті сяють, сяють і блискотять. А взагалі золотом і коштовностями не варто захоплюватись. Від них одних ще нікому щастя не було. До побачення, до наступних справжніх скарбів.